В Україні немає епідемії гепатиту А. Спалах зафіксовано лише у Вінницькій області, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Там діагностовано, у Вінницькій області, діагностовано 245 випадків захворювання, а в решті регіону зафіксували поодинокі випадки, пов'язані здебільшого із сезонністю, твердять лікарі. Про ситуацію з гепатитом А на Дніпропетровщині розкаже далі Олена Мандалюк. 32 пацієнта з діагнозом гепатит А зареєстровано на ТФР в Дніпропетровській області. І це дані за увесь 2023 рік, наголошують інфекціоністи. За останній тиждень в регіоні не підтверджено жодного випадку захворювання на гепатит А. В Дніпропетровській області випадки вірусного гепатиту А, які пов'язані з випадками, зареєстрованими в Вінницькій області, не виявлено. Станом на сьогодні збудник вірусного гепатиту А в зразках питної води не виявлено. Гепатит А – гостре запалення печінки, і воно не переходить у хронічну форму. Однак вірус здатний швидко поширюватись, а значить, це може спричинити епідемію, пояснюють інфекціоністи. Хвороба має великий інкубаційний період – до 50 днів. І в цей час носії вірусу небезпечні для оточення. Іменно в цей період вони виділяють вірус. І не знаю, ще немає клініки тої симптоматики, яка нас насторожує, коли з'являється жовтяниця, склер, шкіри, температура підняться, знижений апетит. І коли вже з'являється симптоматика, то вже зараженість хворого знижується. Тільки тоді хворі звертаються до лікарів, а хто й лікується самостійно. Уникнути інфікування доволі просто, кажуть фахівці. Варто дотримуватися двох основних правил – це особиста гігієна та відмови від вживання сирої води. Зокрема, ретельна гігієна рук – це миття рук з милом, теплою водою, щонайменше 20 секунд. Незважаючи на те, що вірус він дуже такий стійкий в навколишньому середовищі, але він після 5-хвилинного кипячення він гине. Серед профілактичних заходів також щеплення. В Україні використовують дві вакцини. Вони є в достатній кількості і доступні за ціною. Після спалаху гепатиту А на Вінниччині було доставлено понад 2000 доз вакцини. Вже щеплено майже 600 осіб. Це передусім медики та ті, хто контактував із хворими. З Дніпра Олена Мандарюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.